Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри», і сьогодні ми обираємо собі незвичайні професії. Моя розповідь, мабуть, буде схожа на казку. Саме таким здається життя балерини. Та чи справді усе так легко, як здається зі сторони? Я вирішила вам розповісти про будні балетного життя. Те, що приховано від глядача, вражає, тому дивимося уважно. Зізнаюсь чесно, коли я йшла на зйомки у балетну школу, думала, що за якихось півгодини зможу і собі покружляти поруч із майбутніми балеринами. Та тільки не увійшовши у зал, зрозуміла, що тут усе, що здається легко та невимушено, насправді потребує не одного місяця тренувань та великої фізичної підготовки. Тому я залишаюся звичайною ведучою програми і про балерин просто розповім. Професія вимагає мати певний одяг. Найголовніше – це пуанти, тобто взуття із ставочкою на носочках, що допомагає стояти на пальцях. Крім цього, балерина повинна бути в облягаючому одязі, щоб добре було видно ноги, і глядач міг побачити майстерність танцю. Волосся зібране у гульку, щоб нічого не заважало. Балетну школу приймають з 4 років. Під час заняття виробляється правильна постава та плавні і чіткі рухи, що завжди виділяє таких дівчат у повсякденному житті. Балерини відрізняються підтягнутим тілом та рівненькою спинкою. За довгі роки навчання у балетній школі випускниками її стають лише найсильніші, бо це заняття, що потребує постійної праці над собою. Робочий день балерини починається дуже рано. Репетиції по 2-3 години тривають постійно. На них усі повинні приходити вже підготовленими. Тож вільний час до та після роботи балерини часто використовують для вивчення танцювальних партій. Виявляється, що у артистів балету... Виявляється, що у артистів балету є свої, так сказати, рівні. Дорослою мовою – кваліфікації. Усього тих ступенів є 17. Найвідоміший усім – це прима-балерина, головна танцівниця балету, що виконує основні партії у виставі. Професія балерини – це постійні фізичні навантаження, виступи, захоплені погляди глядачів та відчуття польоту на сцені театру. Та цей ритм життя змушує балерин закінчувати свою професійну кар'єру у 38-40 років. Далі на них очікує викладацька діяльність чи інша робота, що може не нагадувати про колишнє. Балерини постійно працюють над собою, і результат того вартий. Про найвитонченішу професію усіх часів розповіла я, Ніка Струс. Залишайтеся з нами, далі будемо.